На всеукраїнську конференцію до Запоріжжя приїхали майже 500 освітян зі всієї країни. Перед початком роботи у холі облради працювала виставка «Освіта без бар'єр», на якій представники закладів освіти Запорізької області розповідали про свої успіхи у інклюзивній освіті. Загалом у Запорізькій області вона впроваджується у 245 навчальних закладах. Я хочу сказати, що наш навчальний заклад – один з небагатьох, який готує дітей-інвалідів, а саме учнів-інвалідів з вадами слуху. Це слабочуючі або глухонімі діти. Після чого працевлаштовуються на підприємства міста і або області. На відкритті конференції перша леді відзначила, що саме Запорізька область у 2016 році стала першою, де почали впроваджувати пілотний проект інклюзивної освіти. З 2018 року в Україні розпочалася освітня реформа, один з етапів якої передбачає створення мережі інклюзивно-ресурсних центрів. Для ефективної роботи інклюзивно-ресурсні центри будуть використовувати сучасні міжнародні тести для оцінки навчальних здібностей дітей, такі як Лейтер, Векслер, Конер, Каст, ПЕП. Це сприятиме запровадженню нових та прогресивних підходів у роботі з особливими дітьми. Успіхи у впровадженні інклюзивної освіти неможливі без належного фінансування. Минулого року на ці цілі з обласного бюджету було виділено майже 6,5 мільйонів гривень. Цього року сума становить близько 5 мільйонів. У порівнянні з попереднім 2016-17 навчальними роками, в 2017-18 навчальному році в області кількість закладів освіти з інклюзивною освітою, формою навчання та кількість дітей з особливими освітніми потребами, що навчаються в них, збільшилась практично в 2,5 рази. Це 121 школа, це близько 400 дітей, 27 садочків. 95 дітей з особливими освітніми потребами. Також на конференції презентували автоматизовану систему підтримки діяльності інклюзивно-ресурсних центрів. Електронна програма дасть можливість вести реєстр дітей та фахівців інклюзивних навчальних закладів. Крім того, Марина Порошенко зазначила, в цьому році введена одна ставка асистента вчителя на клас. Це дасть можливість надавати дітям більш якісне навчання. Асистент вчителя буде весь день робочий в школі і буде супроводжувати протягом всього навчального процесу дитину з особливими освітніми потребами. Він буде допомагати їй в навчальному процесі, буде слідкувати за виконанням індивідуального плану розвитку, буде приділяти увагу індивідуальним заняттям. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5.